Жителів Тернопільщини запрошують долучитися до програми «Запроси дитину на свята чи канікули у родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому в сімейному колі небайдужих людей. Реєструйтеся на участь у програмі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або ж пишіть на електронну скриньку організації. Відкривайте своє серце для доброї справи. Аго, тернополяни! З 1 до 14 квітня триває фотоконкурс під назвою «Великодній кошик». Умови фотоконкурсу надзвичайно прості. Завантажте фото з великоднім кошиком чи будь-яким іншим атрибутом цього світлого свята. Учасниками можуть бути лише жителі Тернополя. Вік учасників не обмежений. Прийом заявок на участь у фотоконкурсі триватиме з 1 по 14 квітня. Голосування за найкраще фото розпочнеться 15 квітня і триватиме до 24 квітня. Тернопільський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» оголошує обласний фотоконкурс «Рух заради здоров'я 2019». Триватиме фотоконкурс до 29 квітня. Для того, аби взяти участь у фотоконкурсі, вам потрібно надіслати вашу власну світлину, де ви виконуєте ранкову розминку. Авторські світлини із зображеннями ранкової розминки потрібно надсилати в електронному вигляді на електронну адресу tr.sport@ukr.net. До участі допускається не більше 2 робіт одного автора. Оголошення переможців відбудеться 2 травня. Як часто ви відкриваєте шафу і просто не знаєте, що ж одягнути? Наче і одягу багато, та вибрати немає що. А якщо у вас важлива зустріч, що робити, коли потрібно швидко вдягнутись та виглядати на всі 100? Не знаєте? Тоді обов'язково завітайте 11 квітня на майстер-клас «Три спроби завжди мати що вдягнути». Початок майстер-класу о 19:00. Хочете дізнатися, що таке сторітелінг, словесна творчість? Хочете навчитися написати казку та історію, вміти створювати головних героїв, події, сюжетні лінії за допомогою метафоричних карт? Тоді вам обов'язково сюди, на майстер-клас «Сторітелінг, словесна творчість». Початок майстер-класу 11 квітня о 14:00. У квітні 2019 року в турі Україною Святослав Вокарчук представить концертну програму з улюблених пісень у супроводі камерного оркестру. Що найцікавіше, за роялем буде сам Святослав. У Тернопіль співак завітає 11 квітня. Концерт відбуватиметься в ПК «Березіль». Початок о 19:00. Тернопільський драматичний театр запрошує на бенефіс виставу провідного майстра сцени Миколи Петрушенка. Вистава «Дитина в дарунок» відбуватиметься 11 квітня, початок о 19:00. Аго, тернополяни! У Тернополі стартує День кар'єри. День кар'єри – це велика кількість пропозицій про роботу та стажування, безкоштовні тренінги, зустрічі з представниками європейських та великих українських компаній, панельні дискусії – і все це безкоштовно. День кар'єри стартує у нашому місті 11 квітня. 12 квітня усіх охочих запрошують на форум «Ми – реформи». Початок форуму о 10:00. 12 квітня маестро скрипки Святослав Кондратів запрошує відвідати найромантичнішу подію весни – концерт «Один день в Парижі», який відбуватиметься в приміщенні Тернопільського драматичного театру імені Шевченка. Початок о 19:00. Початок о 19:00. Імені Шевченка. Парижі. Аго, тернополяни! Усіх бажаючих запрошують на костюмовано інтерактивне дійство, присвячене першій письмовій згадці про місто. На вас чекає незабутня подорож у часі від давнього Тернополя до сучасного Тернополя. Станьте героєм унікальної екскурсії. Кількість місць обмежена. Детальнішу інформацію можна дізнатися у приміщенні Тернопільського інформаційно-туристичного центру за адресою вулиця Грушевського, 2. Вулиця Грушевського, 2. За адресою центру інформаційно-туристичної мережі імені Шевченка, 19. Початок.
чорнополяни